До співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питанням щодо стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати після звільнення. Всі належні до виплати суми працівнику повинні бути виплачені роботодавцем у день звільнення, якщо даний працівник перебував на робочому місці, або не пізніше наступного дня після надходження відповідного звернення, у випадку, якщо працівник з тих чи інших причин не був на робочому місці у день звільнення, наприклад, перебував у відпустці. У випадку, якщо не вдалося домовитися з роботодавцем, у колишнього працівника є два способи захистити свої порушені права. Це позасудовий спосіб і судовий. Позасудовий спосіб передбачає звернення до комісії по трудовим спорам, якщо така створена на підприємстві, з відповідною заявою. Після отримання заяви комісія протягом 10 днів повинна прийняти відповідне рішення. У випадку, якщо це рішення на користь працівника, то роботодавець зобов'язаний виконати його протягом 3 днів після спливу 10-денного строку, відведеного на його оскарження, якщо відповідного оскарження не було. Якщо ж роботодавець добровільно не виконує дане рішення, то комісія по трудовим спорам видає відповідне посвідчення, яке має силу виконавчого документа і може бути пред'явлене для примусового виконання. Судовий порядок захисту порушеного права може здійснюватися у позовному провадженні, у випадку, якщо є спір щодо розміру заборгованості по заробітним платам, або у вигляді наказного провадження, у випадку, якщо спір відсутній і особа вимагає заборгованість, а також середній заробіток за весь час затримки розрахунку. З метою отримання судового наказу необхідно звернутися з відповідною заявою до місцевого суду за місцем реєстрації підприємства або за місцем реєстрації заявника. У письмовій заяві необхідно зазначити всі обставини справи, вимогу щодо виплати заборгованості, а також додати докази, що підтверджують наявність колишніх трудових відносин. Це може бути наказ про прийняття на роботу, наказ про звільнення, довідка з місця роботи, а також докази, що підтверджують розмір заборгованості і заробітної плати. Це може бути довідка бухгалтерії або інший належним чином оформлений документ. Наказ видається судом протягом 5 днів після подачі відповідної заяви і набирає законної сили протягом 5 днів після закінчення 15-денного строку, відведеного на подачу заяви про скасування зазначеного наказу, у випадку, якщо дана заява подана не була. Після набрання законної сили наказом у заявника є право звертатися до виконавчої служби з метою примусового виконання даного наказу.